Вітаю вас, шановні колеги, жителі нашої громади, всі, хто нас слухає, читає, всі, хто задає запитання. Сьогодні проводимо підсумковий, напевно, в цьому році випуск діалогу з громадою. Є у нас біля 37 питань, насправді запитань було більше, але так як ми домовилися, всі технічні питання, які стосуються там заміни лампочки, чогось такого, вони зразу автоматично відправляються до комунального підприємства «Комунгосп», і які здійснюють відповідно. Всі решту будемо зачитувати і спробувати на них давати відповідь або вирішувати ті проблеми, про які ви пишете. Добре, їдемо. 1510 запитання. Владислав, коли оприлюднив свої декларації за 23-й рік, як ви змогли купити таке дороге авто з такою маленькою зарплатою? З останнього почнемо. Міський голова не казав, що в нього маленька зарплата. Я не кажу, напевно, що вона велика, але є така, яка є. Зарплати за 23-й рік, декларацію за 23-й рік буде подано у встановленому законом порядку. Закон визначає, що до 1 квітня 24-го року треба подати за 23-й. Як тільки 23-й закінчиться, от стане 1 січня 24-го, тоді можна вже зробити запит, взяти дані по всій заробітній платі за рік. Я завжди це роблю вперше, скажімо так, в перші місяці, це січень, лютий максимум, можна буде подивитися цю декларацію. Що стосується декларації за попередні періоди, вони давно вже є на сайті НАЗК, опубліковані. Вже і Галичина написала про зарплату міського голови, і це нормально. Кожен може подивитися, і проблем там ніяких не бачу. Навіть коли реєстр декларацій був закритий, і не було там обов'язку подавати декларацію, то міський голова Долини подавав декларацію. Нічого не ховаю і проблем ніяких в цьому не бачу. Оксана, ви не розумієте, що пропозиція повісити угорський прапор була провокативна? Не робіть цього, тільки ви повісите у нас угорський прапор, як це рознесуть цілому світу. Угорщина офіційно підтримує ворога, і це заявляють навіть у нас в уряді. Значить, тут треба, напевно, розділити. Уряд Угорщини і народ Угорщини. Чи ті громади, з якими ми співпрацюємо, комунікуємо не один там рік. Громади і міські голови підтримують Україну, і люди в основному підтримують Україну і розуміють, що таке москаль, що таке війна, і що нічого доброго він не несе. Тому така співпраця є, підтримка є. Правда, не було погано, що наші діти разом з нашим українським прапором поїхали до Угорщини відпочити. Та? А угорці організували автобус, організували там проживання, харчування і так далі. Це ж вас не бентежить, правда? Вас буде бентежити, що тут прапор буде висіти? Абсолютно не бачу ніякої проблеми, що він тут висів. А хто там що буде говорити? Ну, це справа тих людей, що говорять. Іван Петренко Іванович. Саме вашого голосу не вистачало для голосування про індустріальний парк, так що не перекладайте на депутатів, що ви робили важливіше в Нідерландах. Крісла привезли, підсилення яке? Запитання не... Ну, це так якби не запитання, а якась оцінка. Люди мають на неї право. Кожен собі пише те, що думає, і тут навіть коментувати нема що. Денис, добрий день. Щодо того, що ви не хочете озвучувати звернення про освітлення, так не озвучуйте, перетравляйте зразу в комунгосп, тому що більшість звернень до вас саме про освітлення і благоустрій. Так і зробили, Денис. Так і зробили. Друге, щодо світильників біля ОБЕР, там не працюють сіті лайти, кабеля там треба небагато, просто з'єднати з існуючими опорами освітлення. Все в комунгосп. Мирослава, шановний мер, щодо того, що ви казала,
про освітлення цілу ніч, навіть не думайте, закінчиться війна, прийде мир, і за це навіть не буде обговорюватися. Я також переконаний, що це і не буде обговорюватися. Інна, що ще плануєте зробити до кінця своєї каденції? Цікаве запитання, на яке, напевно, не буде такої швидкої відповіді. Але плануємо ми багато. Ситуація, яка складається, звичайно, вносить свої корективи. Коли я обирався на посаду міського голови, це був кінець 2020 року, безумовно, були одні плани і одне бачення, але війна внесла свої корективи, і ми виходимо з тих реалій, які є зараз. Безумовно, зараз найбільшим пріоритетом є перемога і мир, і над цим ми всі будемо працювати. Що стосується тих розвиткових речей в громаді, то я, напевно, про них вже багато говорю. І кожен може чути це і питання енергетики, енергетичної безпеки, проєкти енергоостров, будівництво сонячних станцій, станції акумуляції, вітрових. Це також питання, пов'язані із проведенням освітніх закладів в мережі до оптимальної, щоб вистачало тої державної субвенції, яка виділяється. Це також і питання розвитку бізнесу, створення індустріального парку, відновлення солевидобутку на Долинщині. Слава Богу, ми вже з Укрнафтою порозумілися, це був важливий елемент. Що стосується там благоустрою, безумовно, в нас поганий стан доріг по селах в основному. По місті трошки краще, але і тут є над чим працювати. Щодо будівель цього готелю «Карпати», я сподіваюся, вже в наступному році це буде вже ремонтуватися, буде там будуватись новий об'єкт. Що стосується вивезення твердих побутових відходів, також є проблема. Та і не тільки облаштування самого сміттєзвалища, частково ми її починаємо вирішувати. Ми закупили нові машини, ми міняємо контейнери з радянських відкритих на європейську зразка і так далі. Ми стараємося зробити багато речей, і в планах також є багато. Про всі розказати в форматі такого діалогу з громадою, напевно, не вийде. Давайте спробуємо якусь окрему рубрику приділити того, що ми вже зробили, та якісь такі записати коротенький звіт, і того, що ми ще плануємо зробити, принаймні до кінця каденції. Ніхто не розуміє, доки вона буде. Чи рік, чи два, чи більше, у зв'язку з війною, прогнозувати щось наперед дуже важко, але принаймні якісь плани будувати треба, ми їх будуємо, але якщо суспільний запит є, то ми їх озвучимо. Марія. Там, де блокпост, вуличне світло має світити цілу ніч, і взагалі зробіть опитування у Фейсбуці, чи потрібне освітлення, нехай люди вирішують, а не ви. Немає вже блокпоста, забрали. Іван, коли завершить тротуар по Облісках до перехрестя Незалежності Обліски, ще при Гаразду так лишили і стоїть 100 метрів на сьогодні, не зробити. Ми в поточному році щось трошечки робили, звичайно, не всюди. Чи зможемо зробити в наступному, хіба таким способом щебенево-емульсійної заливки. Тому що держава визначила, що вже в державному бюджеті на наступний рік, на 24-й, такого поняття, як дорожній фонд, не буде. Держава не бачить доцільності зараз ремонтувати дороги. Відповідно, я навіть боюся уявити, що може і асфальтні заводи працювати не будуть. Але ми по мірі можливості своїми силами будемо утримувати стан як доріг, так і тротуарів. Я не говорю про якийсь там капітальний ремонт, але принаймні, щоб зменшити ямковість, це ми будемо робити. Марія, добрий день. Коли у нас в місті будуть комунальні автобуси і чи взагалі вони будуть колись? Я не маю відповіді, коли вони можуть бути. Час зараз такий, що немає можливості купити це за комунальні кошти, за кошти, скажімо, місцевого бюджету. Я працюю над тим, аби залучити грантові кошти, якщо тільки появиться така можливість. Безумовно, я хочу реалізувати такий проєкт.
Андрій, пане мер, роз'ясніть, що таке сотвомережа, як це ви хочете від'єднатися від мережі України, як це має відбуватись, буде своя електростанція в місті чи як? З такими темпами вже можна буде створювати свою маленьку країну, ви молодець. Андрій, дуже просто. Сотвомережа – це така система, при якій ми зможемо працювати не відключені від об'єднаної енергомережі, але в режимі так званого енергоострову, принаймні певний час. Це є система, де ми будемо мати свої потужності генерації, це як сонячні, так і вітрові, так і станції акумуляції, так і газопочневі, які забезпечать нам виробництво потужності, необхідної для життєзабезпечення. Друге, ми маємо мати свої системи розподілу. Або користуватися системами розподілу обленерго, якщо буде на такі договори або погодження, ані то будувати свої. Ну і третє, це все має бути зав'язано і синхронізовано з єдиною енергетичною мережею України. Тому що, ну, напевно, як ви питаєте, то ви розумієте, що є вимоги і щодо там частоти, і щодо якості напруги і так далі. Ми маємо мати змогу працювати в трьох режимах. Коли все добре, коли там проблем немає з об'єднаною енергомережою, то ми працюємо в звичному режимі, щось виробляємо, щось споживаємо. Другий режим – це коли є дефіцит енергії в мережі. Це, ну, наприклад, коли відключаються якісь села або якісь там частини міста, вулиці, підстанції. В той час ми маємо мати можливість своїх джерел подавати туди напругу. Звичайно, це має бути узгоджено з обленерго, з цими службами, які працюють, тому що можуть бути зустрічі напруги, можуть бути ремонтні роботи і так далі. Це все має працювати в рамках єдиної інформаційної системи, де буде на базі розумних мереж, так званих Smart Grid, де не буде якихось таких речей, які зможуть там призвести до аварійних ситуацій. Ну і третій режим – це коли, не дай Бог, ну, ситуація блекауту, коли все погасло в Україні, то ми маємо мати можливість забезпечити себе. Звичайно, це також автоматичні пристрої на підстанціях, ті, які живлять нашу громаду, 110 кВт, вони мають бути відключені. І єдина енергомережа, диспетчерське управління має розумітися, що відбулося. І ми маємо розуміти, що при там, вже інших режимах, коли появиться напруга, це все повернеться в зворотній бік. Я хочу, щоб це було комунальної форми власності. Та, це буде або окреме підприємство диспетчерське, або якийсь підрозділ в нашому підприємстві існуючому. Концепція вже готова. Як буде працювати бізнес-модель, тому що це може бути і, в принципі, і комерційний проект, цього ніхто не приховує. Можливо, буде так, що наша електроенергія, яку ми будемо виробляти, буде дешевша, ніж в енергомережі України. Можливо, і наші комунальні заклади, я хочу так, щоб вони отримували дешевшу енергію, можливо, навіть і населення буде купляти в нас електроенергію, а не в атомних станціях чи в теплових. До цього ми рухаємося, ну і побачимо, як воно буде виглядати. Це не проєкт одного дня чи одного місяця. Це робота на декілька років, але ми її почали перші в Україні. Я переконаний, це буде гарним прикладом для всіх інших. Артем Олегович, вітаю, пане мер, слухаю кожен випуск цього діалогу. Дуже тішу, що є такі громадяни, як Денис, бачать і вказують на недоліки міста. Ви, пане мер, приймаєте їх, а не відчужуєте людину, допомагати комунальникам, бо мережа освітлення велика, комунальники не можуть гледіти всі лампочки. Я також тішуся. Дякую, що є такі люди, але набагато швидше і ефективніше буде робити це прямо через енергослужбу. Таня, мер, добрий день. Далі громадянка Надія Дечко розповсюджує фейки, на цей раз про північне сяйво. Треба щось нарешті з цим робити. Ну, ви до тої особи зверніться, а не до мене. Я ж не розповсюджую.
або в компетентні органи, якщо ви вважаєте, що дана інформація чи розповсюдження несе якусь загрозу національній безпеці, або там правопорядку, або іншим речам, то, будь ласка, звертайтеся. Компетентні органи точно вам допоможуть. Мало би. Так. Оксана Винник. Отак дбає про нашу безпеку. Наш міський голова. Зранку мешка, хто на роботу, хто на вокзал, на потяг, працівники комгоспу прибирають вулиці. Питання про вуличне освітлення. Пані Оксана. Дуже би добре було наговорила за себе, а не за всіх інших. Всі інші за себе теж можуть сказати. Ви говоріть, пані Оксано, за себе. Ну, я ж не думаю, що ви одночасно ходите і на вокзал, і на потяг, і на роботу, і є працівником комгоспу. Андрій, вже згоріла ваша нова сирена за 250 тисяч. Навіть хай не ремонтують, радянська добре виє, чути по всьому місту, за ту ціну можна десяток радянських купити. Не, нічого не згоріло, все працює, і слава Богу, і буде працювати. Там був один момент, якщо я не помиляюся, питання щодо... Тут проводився ремонт мережі, міняли трансформатори струму, вимикали повністю освітлення, в той час включилася тривога. Відповідно, наші працівники за неможливості увімкнути цю, не дали команду, що увімкнули ту стару радянську. Відповідно, вона і попрацювала. Але немає проблеми і знову вона працює. Артем, добрий день. Нехай попіднімають рівень люків на центральній вулиці Грушевського. Асфальт загараздів зробили, а люки тепер ями. Небезпечно велосипедистам і водіям. Не хочу коментувати, як і що робили, але коли проводиться ремонт дороги, люки відразу і піднімаються, правда? Якщо щось робили і не доробили, то дуже гарно хвалити чи ганити попередників. Безумовно, ми по мірі можливості будемо ліквідовувати різні моменти, які є і які багато років було. Але це дуже важко зробити у час війни. Світлана, добрий ранок. Зараз в 7 годині темно, як люди мають йти на роботу, як прибиральники мають прибирати, облегливо працює зранку освітлення. Я вже відповідав на це питання, вона вже працює. Можливо, запитання було до того, як почало працювати. Ірина, чи буде цього року новорічна ялинка? Здавалося б, поставити радість малечі. Провели опитування, люди ялинки не хочуть, відповідно, її не буде. Оцінювати можна по-різному, але, ну, так. Так. Анастасія. Вже у Яремчі відкрили Макдональдса, коли в долині. То питання до Макдональдсу. Так. І до, ну, напевно, до тих вимог, критеріїв, які вони ставлять. Я був ще в Києві, вів якісь переговори. Безумовно, цікавило кількість там транспортного потоку по наших дорогах, аби розуміти, вигідно чи не вигідно. Колись політика була така, що в містах менше 50 тисяч не ставили, в нас 20 тисяч. Зараз політика переглядається, що можуть ставити десь на трасах. У нас, наприклад, Н-10, яка йде з Франківська на Львівщину, на Старий. Ну, не знаю, можливо, і получиться. Розглядається там одне місце. Коли буде сказати, не можу, це так би не тільки від нас залежить. Зверніться у Макдональдс, вони вам, напевно, швидше можуть відповісти. Так, Аліна, добрий вечір. На вулиці Молодіжній 6, самовільне захоплення прибудинкової території. Окремі мешканці вирішили забрати територію, поставити стоянку під замком. Прошу замки забрати, це незаконно. Ми не давали дозволу, немає такого закону, щоб дозволялося закрити територію. Безумовно. Зараз звернемось бігом в інспекцію, щоб вони з'ясували, що там. Оксана Винник. Рівно тиждень тому міська рада висвітлила діалог з громадою нашого міського голови.
пообіцяв, що зранку буду включати лише. Та включене світло, пані Оксана. Включене світло. Вийдіть зранку на вулицю і побачите. Микола Леонідович, хотів подякувати кому Господу за прибрані дороги, куди не поїдеш, практично всюди почистили сніг, при тому, що паде без останку, під хатою не встиг почистити, а вже западає знову, а дороги чистять і чистять. Дякую за відгук. Дійсно, наші комунальники, попри непросту ситуацію, зробили все, що від них залежить, щоб і дороги, і тротуари були чистими. Марія, зранку вуличне освітлення працює некоректно, має працювати з 5 до 7.50, а працює 6 ранку, відкоригуйте. Дуже добре, що всі знають, як воно має працювати, тільки не керівництво і не працівники комгоспу. Світить зранку, світить. Надія, в серпні оформила догляд і по сьогоднішній день ще не отримала виплат. Коли будуть виплати, за півроку чекати. Дійсно, затримки є. Однозначно ми все виплачуємо і всім, але виплати порівняно з минулим роком чи перед війною зросли, якщо я не помиляюся, в 10 разів. В 10 разів. І для нас це вже складає там багато мільйонів гривень. Ми розуміємо, що ті догляди в основному, чому зросла їх така кількість, ніхто не розраховував на таке збільшення і на такі видатки бюджету. Ми закриваємо це квартально, щоквартально. Звичайно, якщо в серпні оформили, то не могли відразу отримати. Ми розрахувалися, повністю були за перше півріччя, зараз на сесії прийняли рішення, закрили третій квартал. Зараз будемо вишукувати ще додаткові можливості, щоб закрити рік. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за вашу активність, за ваші запитання, за ті проблеми, які піднімаєте. Сподіваюся, що ми зможемо рано чи пізно їх вирішити. Дякую, до зустрічі вже в наступному році.